На кордоні затримали двох чоловіків за відеозйомку. Порушники приїхали до пункту пропуску «Краківець». Один з них їхав на «Ауді», яку скерували на поглиблений огляд. Тоді водій автівки та його товариш, який прибув на іншій машині, почали всіляко відволікати прикордонників від інспекції легковика та знімати все це на камеру. За таке їх передали поліцейським та притягнули до адмінвідповідальності. Згодом виявилася причина такої поведінки з боку чоловіків. У машині зловмисники замінили панель з ідентифікаційним кодом, а у дверцятах заховали газовий балончик. Автівку згодом також передали правоохоронцям.